непереливки. Коли комусь непереливки, це означає, що він або вона у сутужній ситуації. Йому важко або скрутно, так само, як і нам. Якщо ви не хочете вподобати це відео або не підписуєтесь на канал, тож закликаємо вас до цього, а також до того, щоб підтримати цей канал фінансово. А спонсором цього показу є Вікторія Ільченко, яка підтримує нас фінансово і дивиться наш канал. Отже, гайда до історії слова. Непереливки. Насправді воно досить прозоро розкладається на заперечувальну частку «не» і дивне слово «переливки», якого в українській мові немає. Тому перед ним і стоїть оця зірочка, яка офіційно називається астериск. Мовознавці позначають нею ті слова, які гіпотетично існують в мові, але насправді не існують, тому що слова «переливки» немає. За своєю структурою слово «переливки» досить прозоре. Очевидно, воно походить від дієслова «переливати». Але що і куди переливати? Мовознавці мають дві гіпотези, два припущення з приводу того, хто і що і куди переливав. Перше припущення полягає в тому, що переливки могли стосуватися якоїсь цінної рідини, яка переливалася через вінця, через края, її було настільки багато, що її було не шкода. А коли не переливки, це означає, що її недостатньо. І як кухоль цього пива, в ньому пиво не переливається, тому що пива немає. Скрутна ситуація, не переливки. Друга гіпотеза, друге припущення полягає в тому, що існує або існував такий весільний обряд в Україні. Молодим під час весілля, коли вони йдуть дорогою, виливали з відра воду на дорогу, і вони повинні були переступити через ці потоки води. Їм так переливали цю дорогу водою, щоб усі негаразди в житті можна було легко переступити, як цю перелиту воду. І відповідно, якщо не переливки, це означає, що важко щось зробити, важко переступити через життєві негаразди. Цікаво також те, що подібне слово мають ще дві мови, а саме білоруська, яка має слово «непереливки» або «непералівки» з тим самим значенням, а також польська мова, яка має схоже слово «непшелевки», і, до речі, тут «не» пишеться окремо, тому що польська мова таки має слово «пшелевки», яке означає щось дрібне, незначне, хоча найчастіше вживається саме як «непшелевки». Також цікаво те, що російська мова не має такого слова. Російською потрібно сказати або «плохо діло», або «безвиходне положення», але чистого відповідника до непереливки в російській мові немає. Ось вам неперелита історія непереливок. Подобається відео, прокоментуй, підписуйся і підтримуй фінансово. А ми й далі будемо аналізувати історію українських слів.